Миколаївщині заарештували іноземців, які ще наприкінці січня здійснили напад на чоловіка, побили його та відібрали автівку. Події розгорнулися на узбіччі сільської дороги. Як нині почуває себе потерпілий? Чи вдалося повернути машину? Та, власне, яке покарання очікує на нападників? Далі у сюжеті. Потерпілий водій Костянтин із жахом згадує ті січневі події. На вулиці було дуже холодно, тому коли побачив незнайомих чоловіків на дорозі, вирішив допомогти. Два чоловіка з машини тормознули мене, я подивився, там стоїть виброшений трос. Я зрозумів, що їх треба буксувати. Втім, замість слів подяки чоловіка почали жорстоко бити. При цьому погрожували вбити. Як тільки сів в машину, тут залітають три чоловіка справа. От водителя слева, то есть справа от пассажирского сидения, слева от водителя и сзади залетает со стороны пассажирского водителя. И я, короче, и стали меня выталкивать на пассажирское сиденье. Меня вытолкнули, схватили сумку, да, один убежал, и отец развернулись и поехали в сторону села. Я стал вырываться, один кричит, это что, водитель, зарежь его, убей его. За місяць оперативники розшукали осіб, які підозрюються у причетності до нападу. Обидва – громадяни іншої держави, вік – 48 та 52 роки. Затримали в Одесі за постійним місцем проживання. Знайдено і автомобіль, на якому пересувались нападники. Проведений огляд, в ході якого вилучено ряд об'єктів, які на даний час є визнані речовими доказами. В подальшому, в ході проведення слідчих розшукових дій та негласних слідчих розшукових дій було встановлено осіб-нападників. Поліцейські встановили, окрім транспортного засобу, зловмисники відібрали у потерпілого і значну суму грошей. Незаконно позбавили волі силоміць, утримуючи в салоні авто. Проте у скоєному іноземці не зізнаються. А що ви тут зробили? Про факт затримання іноземців інформували посольство. Зловмисникам оголосили про підозру вчинені одразу трьох злочинів – незаконне заволодіння транспортним засобом, розбій, незаконне позбавлення волі або викрадення людини. Нині суд вже обрав міру запобіжного заходу – це тримання під вартою до середини квітня. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини.